Хтось може сказати, що святкування тепер не на часі. Ми живемо у складний історичний момент. Іде війна, гинуть люди, багато проблем, безвиході, розчарування. Однак погодьтеся, що саме у такі часи нам як ніколи потрібна надія, про яку і говорить Христове Різдво. Наш Господь Ісус Христос прийшов у цей світ також у непрості часи. Ізраїль перебував у окупації, цар Ірод видав наказ, щоб вбивати маленьких дітей, Йосип і Марія мусили тікати в чужу країну, фактично стати вимушеними переселенцями. Та й вижили вони в значній мірі тільки завдяки допомозі закордонних партнерів, мудреців зі Сходу, які принесли дари новонародженому Ісусові. Тож перша причина, чому Різдво важливе і чому я особисто святкую його, тому що воно показує – Богові не байдуже. Йому не байдуже до того, що ми проходимо. Не байдуже до наших болей, проблем і страждань. Настільки не байдуже, що він вирішив стати одним із нас і втілився в образі маленької дитини. Сьогодні це показує його доступність. Він знаходиться поруч із кожним буквально на відстані молитви. І коли тобі важко, ти можеш звернутися до нього і завжди попросити про допомогу. Друге, про що нам говорить Різдво, це те, що добро завжди перемагає зло. Світло завжди перемагає темряву. Інколи ми втомлюємося, готові здатися, опуститися руки. Але зверніть увагу, маленький Ісус, прийшовши у цей світ, не просто вижив, а виконав свою місію і зумів змінити хід історії. Сьогодні ми ведемо лік років саме від дня народження Господа Ісуса Христа. Тоді, у давні часи, все виглядало дуже похмурим, але сьогодні ми знаємо, у нього все вийшло. Останнє слово завжди за Богом. І це радісна звістка Різдва. І врешті-решт, це свято говорить нам про вищий сенс нашого життя. Для чого ми всі існуємо на цій планеті? Воно показує нам, що Бог має для нас дещо більше, ніж перебування на цій землі. Хтось казав, що якби найголовнішою проблемою людства були фінанси, то Бог послав би нам видатного економіста. Якби нашим найбільшим дефіцитом були наукові винаходи, Господь явив би нам якогось вченого. Але оскільки наша найбільша проблема – це стан наших сердець, Бог послав у цей світ Спасителя. Спасителя, який прийшов, щоб народитися, прожити досконале життя і померти за наші гріхи, дарувавши кожному із нас право змінити своє життя, почавши зсередини. Він доторкається до нас, Він дає нам шанс на покаяння, Він кличе нас до себе. І кожна людина, яка відгукується на цей поклик, відчуває, як починається нове життя. І на цій землі, а потім переходить аж у вічність. Тож ось, чому я святкую Різдво. Різдво – це вихід. Різдво – це світло. Різдво – це перемога. Різдво – це надія. Зі святом вас! Христос народився! Славімо Його!